Дніпропетровщина активно налагоджує міжнародну співпрацю. Ще одним серйозним кроком до цього стало відкриття почесного консульства Австрії. За попередньою інформацією, оформленням віз воно займатися не буде. Натомість має стати ще одним потужним стимулом для розвитку освітньої, бізнесової та культурної взаємодії Дніпропетровська з європейською спільнотою. На відкритті була присутня надзвичайний і повноважний посол Австрійської республіки в Україні пані Герміне Попелєр та представники влади міста і області. Почесним консулом Австрійської республіки в нашій області став Валерій Кіптик. Мы еще раз показали Украине, миру, Европе о том, что город мы европейско ориентированный, город, который смотрит в будущее, город перспективный, открытый для сотрудничества. Поэтому подобного рода вещи, они очень важны для территориальной громады. И сегодня такое хорошее, очень знаковое событие. Я искренне рад о том, что почетное консульство открылось. И действительно очень много зависит в первую очередь от людей, основных менеджеров процесса, провайдеров. Дніпропетровськ є дуже важливим містом для України. Він має великий потенціал. Я вважаю, що важливо мати офіційне представництво не тільки у столиці, але й в регіонах. Я дуже рада, що ми в особі пана Кіптика знайшли саме ту людину, яка буде брати важливу участь у встановленні контакту. Австрія цікавиться контактами з Дніпропетровськом, і відкриття консульства тут є доказом цього.